Президент України закликає до компромісу щодо розширення бази оподаткування єдиним соціальним внеском. Про це він заявив під час зустрічі з представниками Європейської бізнес-асоціації. Які ще теми обговорювали, знають наші кореспонденти. Діалог бізнесу з владою, початок боротьби з тіньовою економікою та контрабандою – головні досягнення цього року. Про це кажуть в Українській бізнес-асоціації. Сьогодні там підвели економічні підсумки року за участі керівництва держави. Скорочені навантажені ЄСВ. І вперше в історії України наведення порядку в прозорому висвітленні компенсації податку на додану вартість, від якої влада ніколи не знаходила в собі мужність відмовитися. Бо це була корупція. 20-30% від суми ПВДО, яка повертається, йшла на фінансування корупційної влади. І ми знайшли мужність від цього відмовитися. Проте не обійшлося і без недоліків. Українські бізнесмени цього року як ніколи відчувають відтік кадрів за кордон. Також скаржаться на недостатньо розвинуту інфраструктуру. Якщо говорити, чи все так добре, я розумію, що ні. Тому що у нас ще є дуже багато завдань. І коли говорять про те, що ми розпочинали якісь секторальні реформи, тут треба зазначити, по великому рахунку, ми засновуємо нову українську державу. Тому що одночасно маємо змінювати багато зламаних систем, які є просто нездатні відкрити потенціал України. Перетворення в українському бізнесі і надалі підтримуватимуть європейські колеги. Хюг Мінгарель, голова представництва ЄС в Україні, запевнив, що Європа продовжить фінансово допомагати Україні. Зараз така ситуація, що сталі правила економіки стикаються зі світовою кризою, і це змушує нас змінювати правила. Ми в ЄС будемо виправляти політичні помилки і всіляко допомагатиму партнерам створювати робочі місця та пристосовуватися до нових умов економіки. На Заході озвучили плани і на наступний рік. Бізнес збирається продовжувати діалог з владою та сприяти детінізації економіки. Андрій Кравець, Лариса Зубенко, Богдан Савруцький. Подробиці телеканал «Інтер».